Це Корея. Корея, там три штами, іде з трьохмісячного. Провізорка Олена Худайназарова обдзвонює людей, які вже забронювали вакцину від грипу. Телефонують взагалі з вересня місяця. На запис ми почали з жовтня місяця, коли вже мали отримувати вакцинки. А сьогодні ми вже отримали ці вакцинки. Я сьогодні буду прозванювати ті люди, які записалися на GC Flu. Що ми вакцину отримали, вони будуть приходити і забирати. Наразі в цю аптеку надійшло 50 доз вакцини корейського виробництва. До упаковочки по 10 штучок. Кожна вакцина маркована з терміном придатності і з усім. Ось такий вигляд вона має. Частину вакцин, розповіла завідувачка аптеки Олена Рева, відправлять у райони. Вакцин вже достатньо. Сьогодні ми отримали, в суботу ще отримаємо, в понеділок ще, так що всім вакцин хватить, то має бажання вакцинуватися. Вакцина коштує на даний хвилину 245 гривень. Щеплення проти грипу цією вакциною можна робити дітям з 3 років. Наприкінці жовтня аптеки також отримують вакцину французького виробника, яку можна буде вводити діткам з 6 місяців. Це Юлія. Зі своїм сином вони прийшли на прийом до педіатра. Чи робити щеплення від грипу – вагається. Я особисто боюся. Я не впевнена в якості цих вакцин. От, і, ну, напевно, що я не буду робити. Всі інші прививки, які потрібно було зробити по віку для дітей, в мене 2 дітей, я все робила. Водночас лікарка-педіатр Яна Пасєка наголошує, що боятися нічого. І додає, що батьків, які зголошуються на вакцинацію, стає більше. Якщо це вперше проведена буде вакцинація, то, звичайно, враховуємо нюанс, що дитині необхідно буде повторити 2-гу дозу дати через 4 тижні. Ми несемо більше, роз'яснюючи таку і профілактичну інформацію для батьків, що варто вакцинуватися, що це один із методів для того, щоб більш зміцнити імунітет дитини. Щеплення проти грипу є рекомендованим. Перелік тих, кому його слід зробити, першочергово озвучили в обласному лабораторному центрі. Та людина, яка перенесла коронавірус, в переважній більшості є якісь зміни в легенях, фіброзні зміни. І ця людина стає більш уразливою до інших інфекційних агентів, тому саме таким людям треба робити щеплення теж однозначно. І взагалі хочу сказати, що щеплення проти грипу повинні робити в першу чергу люди, які відносяться до так званої групи ризику. Це ті, які мають певні хронічні захворювання, це вагітні жінки. От саме вони мають першу чергу. Ну і, звісно, ті люди, які по роду своєї роботи спілкуються з великою кількістю людей. Додамо, що вакцина, яка надійшла на Рівненщину, убезпечує від 3 штамів грипу, які прогнозують у цьому сезоні. Тетяна Климчук, Роман Шакунець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.